Наступною ознакою, що відрізняє хімічні реакції від фізичних явищ, є утворення речовин, які характеризуються певним запахом. Покажемо приклад такої реакції, як реакція горіння сірки. В результаті горіння сірки утворюється сірчистий газ, який має характерний запах. Цей запах ми можемо з вами відчути, якщо запалюємо сирники. Гаріння сірки відбувається на повітрі достатньо повільно. При цьому сірка спочатку розплавляється, а потім в полум'ї спіртівки вона запалюється і утворюється СО2 сірчистий газ. От зараз вже сірка горить. В цій зоні ми спостерігаємо певний запах. Запах неприємний. Запах, який подразнює, Дихальні шляхи і є шкідливим.